На людські експерименти. Це було насправді. Вони служили науці. Ну що, ми на місці. Починаємо. Ми тут на добу. Ціла ніч у будинку з привидами. Правило номер один. Ніякого інтернету, поки ми тут. Правило два. Повага до історії. Що це було? Чорт, ми заблукали. Це більше не кіно. Це чорт, забирай.